Вітаю вас. 12 грудня на календарі. Про найважливіші новини вівторка розкажемо далі у випуску, тож підіб'ємо інформаційну риску цього дня. Заборгованість по зарплаті. Чи виплатять освітянам краю зароблене? А вибоїни без попередження. Дорожні пастки на трасі Київ-Чоп. Рішення Феміди. Суд проти деревообробного підприємства. Змагання із футзалу. Судді на спортивній арені Тячева. Виставка картин. Творчий доробок Анни Ландовської. Працівникам соціальної сфери, що вчора вдруге вийшли на протест на Волуваччині, повідомили про виплату заборгованої зарплати. 11 грудня біля поліцейського посту у нижніх воротах на трасі Київ-Чоп вкотре зібралися працівники бюджетної соціальної освітньої сфери на мітинг через те, що зарплати вони не отримують вже понад 3 місяці. Голова Воловецької райдержадміністрації Валентина Рогова, яка прибула разом із головою райради Іваном Лопітом, повідомила, що заборговані кошти у загальній сумі понад 5 мільйонів гривень вже надійшли на казначейський рахунок району. За її словами, вже сьогодні протягом дня на рахунки всіх працівників районної освіти надійде вся очікувана зарплата, включно до 1 грудня. Водночас люди попередили, якщо сьогодні до 17:00 зарплата у повному обсязі не буде на рахунках людей, то почнеться безстроковий протест. Заборгованість заробітної плати працівникам бюджетної сфери – питання номер один сьогодні на Закарпатті. Проблема існує у всіх районах області, не виключення і Іршавщина. Чиновники запевняють, роблять все можливе, і кошти із перевиконання бюджетів населених пунктів використовують на погашення боргу, а це вже 2 місяці – листопад і грудень, і звертаються до вищого керівництва. Яка ситуація наразі, дізнавалася моя колега. Працівники амбулаторії загальної практики сімейної медицини у селі Сільце, що на Іршавщині, обслуговують понад 3200 місцевого населення. Сімейні медсестри, лікар, 2 лікарі-стоматологи, сімейна медсестра фізіотерапевтичного кабінету, водій і 2 молодші медсестри. За листопад місяць не було ніякої виплати. Чекайте. Толком відповіді не було ніякої. Ми не отримали ніякої зарплати, авансу 200 гривень. На цю зарплату не можна не прожити, не обезпечити сім'ї, не заплатити ні світло, ні газ. Хоч би вже дали ту зарплату, що ми її вже заробили. На нинішній день її немає. А це сілецький дитячий садочок номер 2. Тут працюють 15 чоловік, але говорити на камеру відмовилися. Причину не пояснили. Заборгованість із заробітної плати на сьогодні – питання номер один, каже сільський голова. До мене зверталися завідувачі дитсадків, щоб я поміг їм з вирішенням проблем. Ну, не знаю, на сьогодні якраз через півчаса почнеться сесія сільської ради, будемо це питання вирішувати. Подивимося, що в нас залишило на кінець року, і якщо не перекриє район, то ми поможемо, думаю, не залишимо їх, бо кожен чекає громадянин зарплату. Заборгованість бюджетникам – проблема не тільки села Сільце. Адже 85% працездатного населення Іршавщини працюють у державних установах. Усі 26 населених пунктів на сьогодні залишаються заручниками ситуації. На сьогоднішній день у нас заборгованість по заробітній платі виникла до кінця року в розмірі 14 мільйонів 602 тисячі гривень. У нас заборгованість складає, в принципі, листопад і грудень місяць. Ми отримали вже підтвердження обласної ради, є моє розпорядження. Ми отримали стабілізаційну дотацію в розмірі 6 мільйонів 525 тисяч 900 гривень і медичну субвенцію 5 мільйонів 331 тисяча 100 гривень. Документи ми отримали, це у нас заборгованість, яку ми перекриваємо листопад, але грошей поки що немає. Чиновники кажуть, роблять все можливе, аби зменшити розмір боргу. І вільні залишки коштів, і гроші з перевиконання бюджету направляють на виплату зарплати бюджетникам. Із 3 мільйони 200 тисяч коштів, які були розглянуті на сесії, яким було перевиконання району, ми 2 мільйони 900 практично використали для покриття заробітної плати за жовтень місяць. Це ті гроші, котрі могли сьогодні піти на дороги, могли піти на комунальні наші заклади. Коли люди не отримують зароблену ними заробітну плату, це в сім'ї
не заходять кошти, а дітей сьогодні треба вдіти, нагодувати, відправити в школу, треба заплатити комунальні послуги. А, чесно кажучи, сьогодні ця проблема на Рішевщині. Без стабілізаційної дотації всю суму на місцях самотужки не погасять. Тому надія на державні гроші, аби люди зустрічали новорічні та різдвяні свята з повними гаманцями. Від сьогодні бюджетникам області починають погашати заборгованість по зарплатах. Про це заявив голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Стабілізаційна дотація із Києва, яку очікували ще із вересня, надійшла в область, повідомляє очільник Закарпаття. Кошти вже перераховані у райони і надійшли у банки, тому від 12 грудня бюджетники починають отримувати зароблені за попередні місяці гроші. У першу чергу зарплати перерахують працівникам освітніх установ Воловеччини та Міжгірщини, де найважча ситуація тут – заборгованість сягає трьох і більше місяців. Починаючи із завтрашнього дня, зарплати почнуть отримувати бюджетники інших районів, де також виникла заборгованість. Крім того, у четвер очікують із Києва медичну субвенцію, яка теж піде на погашення заборгованості перед працівниками медичної галузі. За словами Геннадія Москаля, такої критичної ситуації з виплатами в області не було останні 10 років. Пристрасті навколо не менш гучного освітнього конфлікту на Закарпатті потрохи вщухають. Міносвіти розробило три моделі навчання для нацменшин із урахуванням рекомендацій Венеційської комісії. Про це повідомляє прес-служба МОН. Моделі навчання у школах із мовами меншин будуть враховувати освітні потреби дітей різних національних громад, зважаючи на три критерії. Перший критерій – вразливість мови, другий – мовне середовище, у якому проживає меншин, і третій критерій – мовна група, до якої належить відповідна мова. Як відомо, 11 грудня Венеційська комісія опублікувала рішення щодо мовних положень Закону України про освіту. Документ містить низку рекомендацій для України, але водночас вважає, що права угорськомовної меншини та інших меншин країн-членів ЄС можуть бути дотримані без внесення змін до 7 статті закону, тобто тієї, якою встановлюється мова навчання. Колишній очільник СБУ Валентин Наливайченко розповів, чому російські спецслужби погрожували лідеру радикальної партії Олегу Ляшку. Так, за словами Наливайченка, рішення про вбивство Ляшка російські спецслужби прийняли через допомогу, яку надавав політик українським військовим у зоні АТО. Про це тодішній голова СБУ розповів в ефірі телеканалу News One. Починалася російська агресія. Справді, Олег Ляшко був серед тих тоді на передовій. Нікого іншого я там не бачив. Я сам був в Луганську 5 діб разом з тими бійцями, які залишились вірними нашій державі і пішли, не побоялися в бій. Так от він був тоді. І тільки за це тоді Олегу Ляшку пішли з погрози не просто так, а від російських серйозних і вбивців, і спецслужби стояли за цим. Політик зазначив, що його відомство зробило усе необхідне для захисту Ляшка. Затримали тих, хто погодився на виконання проти нього злочинного політичного акту. Затримали, убезпечили. Це ви просто згадали одне прізвище. Ігор Мосійчук – друге прізвище. Розсекречую другу справу. Йому тоді були погрози від Кадирова. Щодо нього так само була виділена група фахівців, офіцерів, які, повторююсь, не тілоохоронцями працювали, а вживали в заходів оперативно-розшукових. На Мукачевщині поліцейський збив насмерть пішохода. Правоохоронці встановлюють всі обставини смертельної аварії за участі свого працівника. Про це інформує відділ комунікації поліції Закарпатської області. Правоохоронець, водій автомобіля «Шкода» смертельно травмував пішохода на трасі між селами Іванівці та Клічаново-Мукачівського району. Як стверджують у поліції, водія освічено, він тверезий. Поліція призначила службове розслідування. В Україні за 10 місяців поточного року сталося 965 дорожньо-транспортних пригод за участю водіїв у стані алкогольного сп'яніння, у яких загинуло 86 осіб. Найбільше п'яних аварій зафіксовано у Волинській, Дніпропетровській, Івано-Франківській, Львівській, Одеській, Черкаській, Чернігівській областях та у Києві. Найменше – у Чернівецькій, Рівненській та Кіровоградській областях. Загалом у цих ДТП постраждало 1314 осіб.
Понад 1 600 000 гривень транспортного податку перерахували фізичні особи. А відтак внесок юридичних осіб, у власності яких є ВІП-авто, дорівнює понад 1 000 000 гривень. До 30 найпопулярніших марок автомобілів, за які жителі Закарпаття сплатили податок, належать Land Rover, Audi та Lexus. За даними головного управління ДФС у Закарпатській області, у регіоні налічується 104 власники елітних автомобілів. А загалом під оподаткування потрапляє 127 легкових автомобілів жителів області. Нагадаємо, що оподатковують машини, яким не більше 5 років, та середньоринкова вартість яких становить понад 375 розмірів мінімальної заробітної плати, а це 1 200 000 гривень. Ставка транспортного податку становить 25 000 гривень на рік. Через вибоїну на дорозі на станцію техобслуговування із десяток автівок лише за вихідні потрапили у дорожню пастку, приховану під водою, яму на трасі Київ-Чоп. Чому період опадів варто гальмувати перед кожною калюжею та що може статися, якщо цього не робити, дивіться у сюжеті. Підступна вибоїна на трасі Київ-Чоп неподалік села Ганьковиця Свалярського району стала причиною пошкоджень вже далеко не однієї автівки. Такі ями на дорозі. От сюди впадає легкова машина колесом, і через 15 метрів її треба міняти колеса. І так в суботу, в п'ятницю по 6 машин за годину тут було. Вона зараз залита водою, під водою, і тут влітає і знімає колеса. Добре, якщо в нього є весь інструмент, якщо шофер до того підготовлений, а якщо немає домкрата, а є й такі. Про небезпеку, яка читує на автомобілістів, повідомив в інтернет-мережі власник евакуатора Іван Павлович. Чоловік каже, лише за один день на цьому місці пошкодили колеса більше 10 автівок, водії яких до нього звернулися за допомогою. Траса Київ-Чоп – дорога державного значення, і відповідає за неї служба автомобільних доріг, каже Ганьковецький сільський голова. Дивується, чому досі на цьому місці не встановили попереджувальні таблички. Поліція проїжджає, зупиняє їх, що давайте організуємо якусь охорону, якісь ограждення на цих ямах покладемо. Їм то байдуже, вони ям не бачать. А от автовласники вибоїни на дорогах відчувають добре. Не в захваті від українських доріг пані Барбара, яка зараз з родиною повертається додому до Словаччини. Ну, вот, до города Стрі дуже плохо. От Стрі, між Стрі і Львов, ну, нормально, хороша дорога, но от Стрі дуже плохо. Якщо бачите, нам уже на колесах, де на покрівця. Уже, ну, от нам була така яма велика, що нам відкрила. Ну, вже нормально, ну. Так, доїдемо, надіємо. Через сильні опади ями на дорогах залиті водою, їх практично не видно. Водії не бачать перешкоду і, відповідно, перед нею не гальмують. Як наслідок – аварії. І хочеться вірити, що обходитись вони будуть без постраждалих. Бурхливе обговорення у Мукачівців викликала публікація на сайті Мукачівської міської ради щодо оскарження у касаційному суді ухвали Львівського апеляційного адміністративного суду щодо розміщення зовнішньої реклами у місті. Нагадаємо, тиждень тому Львівський апеляційний суд розглянув скаргу виконкому Мукачева на постанову міськрайонного суду і погодився із рішенням суду першої інстанції. Він визнав, що муніципальна міліція Мукачева незаконно склала адмінпротокол на підприємство Івана Ленділа за нібито неправомірне розміщення зовнішньої реклами на його магазині. Мені вже й не дивно. Якщо почитати, що вони від самого початку не вчили, фактично не читаючи законів, почали до мене фактично порушувати всі закони, і цим стикнувся не я один, це з тим стикнулися всі мешканці міста, на які складують незаконно протоколи. І тут апеляційний суд виносить рішення, де пан Роман не має права вже виконувати чи не виконувати, він об'язаний виконати рішення суду. Ну, бачите, знову не вчать закон. У соцмережі Facebook юрист Володимир Міхалін аргументував, що за навмисне невиконання рішення суду передбачена кримінальна відповідальність. Простите, наверное, не все знают, что решение суда вступает в законную силу после решения апелляционной инстанции. Это решение вступило в силу и стало обязательным к исполнению 5.12.2017. То есть даже по ранее составленным протоколам админкомиссия не имеет права принимать решения. А за протоколы, которые составлены после этой даты, уголовной ответственности подлежат так называемые милиционеры.
На Тячівщині працівники деревообробного підприємства постали перед судом за спалювання тирси. За словами екологічної інспекції, підприємство не мало на це відповідних дозволів. На засіданні у цій справі в Закарпатському окружному адміністративному суді побувала і наша знімальна група, тож далі більше. Представники Державної екологічної інспекції у Закарпатській області виявили порушення природоохоронного законодавства у одному із приватних деревообробних підприємств Лопухівської сільської ради Тячівського району. На території підприємства спалювали тирсу, не маючи на це відповідних дозволів. Екологічна інспекція подала до суду з вимогою призупинити діяльність підприємства до того часу, поки останні не отримають відповідні дозволи. Дане підприємство не має жодного дозволу. А саме дозвільних документів, дозвіл на викиди забруднюючих речовин на атмосферне повітря, дозвіл на спеціальне використання, яке є обов'язковим, а також декларація про відходи даним підприємством не здається. Натомість представник відповідача з таким рішенням не погоджується. Під час надання пояснень адвокат зауважив, що підприємство вже декілька останніх років не працює. Також відповідач апелював тим, що в ході перевірки була зазначена Лопухівська сільська рада, а не саме підприємство. Все зводилося безпосередньо позиції захисту до того, що орган державного нагляду і контролю, зокрема Закарпатська державна екологічна інспекція в Закарпатській області, не здійснювала заходи щодо планового чи позапланового контролю щодо приватного підприємства Яблуниця. Було перевірено Лопуховську сільську раду, натомість, якийсь невідомий для нас причин, супереч закону, відповідно, який регулює порядок проведення планових позапланових заходів, проведено разом із тим якісь заходи контролю щодо відповідача. Така позиція відповідача є абсолютно безпідставною, кажуть екологи. Адже для перевірки підприємства не потрібно додаткових наказів чи розпоряджень. Перевірку проходила Лопухівська сільська рада, а саме підприємство знаходиться на її території. То якщо ми перевіряємо територію сільської ради, то ми перевіряємо і все, що на ній належить і до неї відноситься. Тобі ж, які там є форми господарювання, то як суддя мені зазначив, що якщо ми перевіряємо сільську раду, то ми повинні перевіряти лише, куди вони викидують сміття. Оце так сказав от тільки що головуючий суддя. Заслухавши позицію та доводи обох сторін, суд видалився в нарадчу кімнату. Через 20 хвилин суддя зачитав постанову. Суд постановив у задоволенні позову Державної екологічної інспекції Закарпатської області до приватного підприємства «Яблуниця» про застосування заходів реагування шляхом тимчасової заборони зупинення діяльності відмовити. Постанову суду може бути оскаржена до Львівського апеляційного адміністративного суду через Закарпатський окружний адміністративний суд. Рішенням суду представники екологічної інспекції залишились незадоволені та мають намір звертатись з апеляційною скаргою до Львівського апеляційного адміністративного суду. Слуг «Феміди Закарпаття» судили спортивні судді. У Тячеві відбувся фінал вже 6-го Кубку «Феміди» із футзалу, що присвячений професійному святу – Дню працівників суду. Більше про те, як змагалися юристи, дивіться у наступному сюжеті. Фінал Кубку «Феміди» стартував у місті Тячів. Змагання традиційні, присвячені професійному святу – Дню працівників суду. З метою популяризації здорового способу життя серед суддів, серед працівників суду, рішення про проведення змагань, футбольних змагань, прийнято на всеукраїнському рівні. Зокрема, ці змагання проводяться під егідою Ради суддів України і Державної судової адміністрації України. Фінальний турнір на спортивній арені Тячів відкрили урочисто. Це більше професія, це ще і поклик душі, і поклик розуму. Я щиро бажаю вам мудрості і витримки пережити непросту реформу, яка зародилася на суді. Вірю в те, що вона у вас є, і ви вийдете ще з ситуації. Аби потрапити у фінал, команди суддів та працівників судів з різних куточків Закарпаття вели запеклу боротьбу. Проводилися півфінальні розіграш у місті Ужгороді і півфінальні розіграш проводилися у місті Єршава. Не в місті Єршава, але у СМТ Сільце. За результатами півфіналу за перший змагалися 6 закарпатських команд. Команди апеляційного суду Закарпатської області, команда господарів суду Тячівського районного суду, як господар, як приймаюча сторона, вийшла у фінал без участі у півфінальних змаганнях.
Белегівський міськрайонний суд, Свалявський міськрайонний суд, збірна команда суддів та працівників суддів Іршавський, Виноградівський та Міжирський районний суд і Хуський районний суд, ну і команда Ужгородський міськрайонний суд. Кубок, три призові місця, грамоти найкращим спортсменам у різних номінаціях. Такі нагороди отримують фіналісти Кубку Феміди. Дуже приємно приймати участь вже декілька років підряд у такому турнірі. Це дуже прекрасно, що працівники мають можливість не тільки працювати буденням, займатися спортом, тому що спорт продовжує наше здоров'я. Варто додати, Кубок Феміди з футзалу проходить уже вшосте. І не востаннє, запевняють учасники змагань. Мукачівка взяла 2 кубка та 3 медалі міжнародного пісенного фестивалю у Латвії. У Ризі відбувся гала-концерт міжнародного телевізійного фестивалю конкурсу «Ріга Сімфоні 2017». Участь у шоу від України взяла відома Іванна Решко, яка виконала пісню «Кіше і Осичук один день». Серед 15 країн, що брали участь, Мукачівка виборола 2 кубки, 3 золоті медалі і гран-прі. До речі, Івану вже привітав сам Андрій Кіше, автор пісні, яку виконала Іванна. О! Победила леді. Івана Решка, Україна. Пожалуйста, на сцену. Вам вручається гран-при в номінації «Оригінальна пісня». Ви були просто потрясаючі, імпресивні. Ми так раді за вас. В атріумі будівлі облдержадміністрації та облради свій творчий доробок представила Анна Ландовська, член Національної спілки художників України. Пейзажі, натюрморти небаченої краси, зроблені акварелью, олією, прийшло побачити чимало любителів мистецтва. Пропонуємо і вам переглянути твори художниці. Чи це картини, чи фотографії, важко розібрати з першого погляду, адже зображене на полотнах наче справжнє. Така технологія виконання набувається багаторічним досвідом, розказує член спілки художників Закарпаття. І без перебільшення, каже Анна Ландовська, майстер від Бога. Інколи, коли дивлюся на роботу, сам заспокоююся. Є якийсь такий в роботах внутрішній спокій, майстерність висока і немає якихось речей, котрі збивають з думки. Кілька десятків робіт авторки днями мали нагоду споглядати усі охочі у фойє обласної ради. Представила любителям мистецтва переважно натюрморти та пейзажі, зроблені олією, акварелью. Чудово, настільки ніжні, настільки лагідні, настільки продумані. Дуже гарно. Сама ж авторка неохоче хизується досвідом чи то майстерністю. Однак зізнається, що свого часу обрала саме творчий шлях художника. Ти працюєш, воно окремо там аналізується тобою, а щоб це побачити все, ну, скажімо так, на стінах, воно трохи як екзамен. Екзамен для мене, як для художника. І фактично я хочу показати це глядачу теж. Те, що я роблю. Виставка під назвою «Те, що мене оточує», радуватиме око любителів мистецтва ще протягом 3 тижнів. Присвячена вона дню народження художниці. Варто додати, під час відкриття художницю нагородили грамотою ОДА. Хочемо нагородити вас почесною грамотою від Закарпатської обласної державної адміністрації. Вітаю вас ще раз. У Мукачеві відкрили благодійну виставку дитячих робіт «Кольорові вуха». У лицарській залі історичного музею замку урочисто відкрили виставку, на якій представлена дитяча творчість вихованців Мукачевської школи-інтернату для сліпих та слабозорих дітей та Ужгородської спеціалізованої ЗОШ номер 4 із поглибленим вивченням словацької мови. Виставка діятиме у залі музею до кінця тижня. 3 роки праці, понад 150 робіт і все про Ужгород. Ряд публікацій журналістки Тетяни Літераті «Втрачений Ужгород» видали книгою. Із усього доробку книга умістила 30 історій про будівлі міста.
Із світлинами сьогодення і минулого. На презентації були і наші журналісти, які вже готові розповісти про неї більше. Щотижня упродовж 3 років журналістка Тетяна Літераті радує своїх читачів новими історіями про Ужгород. За цей час статей проекту «Втрачений Ужгород» налічується понад 150. Їх почали перекладати ще й угорською мовою. А зараз 30 історій із усього доробку вийшли цілісною книгою. І коли щось треба вже історія, я думаю, цей ряд вже можна поставити, коли хтось щось буде писати про історію Ужгорода, вже і Тетяна Літераті. Тут варто згадати і... Як відзначає авторка Тетяна Літераті, у своїх роботах намагається показати історію міста цікаво та доступно для широкого кола. І без перебільшення шаленою популярністю проекту, зізнається, завдячує своїм читачам. Коли я кожного разу видавала черговий матеріал в соцмережі, на мене сипалися просто коментарі і повідомлення. Ну, коли вже буде книжка, збери ці статті для книжки, давай вже книжку. І багато хто мені казав, що ну, в інтернеті це одне, в газеті це інше, а ми би хотіли, щоб воно було вдома, все зібрано в одне, щоб це можна було переглянути, комусь подарувати. Інформацію для своїх матеріалів Тетяна Літераті шукає в архівах, домашніх колекціях, бібліотеках. А от проблеми, про що писати далі, ніколи не виникало. Натхнення приходило навіть зі звичайної собі реклами. Віталій Жугай, Віталій. Почалося все з реклами. Януш Бегун, взуттяр, ортопедист. Мене так здивувало, 20-й рік вже ортопедичне взуття в Ужгороді робили. Цікаво, що це була за людина. Справді, почала шукати Бегунів в Ужгороді. Виявилося, що є такі. Виявилося, що будинок красивий є в цієї людини. І отак все поступово, як пазлик, склалося в одну статтю. Видання книги змогли здійснити за рахунок обласної програми сприяння творів місцевих авторів. І, власне, саме за проект «Втрачений Ужгород» Тетяна Літераті отримала звання заслуженого журналіста України. Сам видавець зауважує, що книга «Ужгород. Невигадані історії» надзвичайно цікава. Тут публікації про будівлі міста, є світлини сьогодення та минулого. Це проект, дуже цікавий журналістський проект, матеріали з якого читають не тільки в Ужгороді і не тільки на Закарпатті. Звичайно, дуже цікаво буде всім нам почитати, що було в цьому будинку, які події були там, де приїжджав, значить, там Масарик і Бениш, які, як зараз кажуть, приватні підприємці працювали, там пекарі, звоняри, швеці і так далі, і так далі. Це книжка про любов до нашого міста. Тираж книги – всього 300 примірників. Вони найближчим часом з'являться в бібліотеках. Випуск головних новин Закарпаття добіг кінця. На сьогодні це все. І вже завтра у програмі «Час» ми розкажемо про таке. Нагородили медалями. У Мукачеві відзначили учасників АТО. Допомога дровами, підтримка соціально незахищених жителів Сваляшчини. Встигли до перших морозів. Нова дорога на Ічавщину. На цьому ставимо крапку. Всім вдалого відпочинку. Ці та інші новини дивіться на нашому сайті mstudio.net.ua, на одноіменній сторінці у соцмережі Facebook та на нашому каналі у мережі YouTube. На все добре!